Понеділок, 3 травня, в ефірі телеканалу «Україна-24» настав час Голованова. Христос воскрес! Спільна декларація та підтримка на шляху до НАТО та ЄС. Володимир Зеленський у Польщі провів перемовини з Анджеєм Дудою та президентами Естонії, Латвії та Литви. А от чи планують українці в цьому році їхати до Польщі на заробітки, ми почуємо з перших вуст. Україна разом з усім православним світом відзначає Великдень. Які особливості та чим цього річ запам'яталося святкування, обговоримо у другій годині програми. В цій студії до нас долучиться патріарх Київський і всієї Русі України Філарет. У вас буде унікальна можливість поставити своє запитання його святості. Тож не пропустіть. У США підтвердили часткове відведення російських військ від кордону з Україною. Чи зникла зовнішня загроза та чи наблизилася наша держава до вступу в ЄС та НАТО? Про все це і не тільки обговоримо після 22:30 з Андрієм Ілларіоновим, також онлайн в цій студії. Дочекайтеся. Моє ім'я Василь Голованов, і я запрошую до студії лідера радикальної партії Олега Ляшка. Олег Валерійович, і сьогодні не традиційне запитання, а привітання. Христос воскрес! Воістину! Христос воскрес! Воістину! Христос воскрес! Воістину! Як святкував Великдень лідер радикальної партії? Розкажіть нам, і це був перший Великдень для маленького Сашка, тож розкажіть нам ексклюзивні деталі цього чудового свята в вашій родині. Святкували в сімейному колі, позвали маму вдома. На жаль, другий рік не змогли сходити в храм через коронавірус. Але головне зараз, щоб люди зберегли життя і здоров'я, а в храм ми ще сходимо. В кожного в душі має бути храм. Тому я бажаю, ви кожен раз питаєте, про що ви думаєте, да? Да. От я хочу почати нашу програму із того, щоб побажати кожному і нашому глядачеві, і кожному українцю мира і добра. Щоб оце світле свято, для мене, наприклад, з дитинства, із дідомівського, з інтернатівського дитинства, найкраще свята – це Різдво і Пасха. Хоча тоді в моєму дитинстві Пасху не дуже празнували. В радянському дитинстві, да, ну, скажімо відверто. А які особливості були в дідомі? Як ви відзначали? Чи були крашенки, чи билися? Ну, ви... У дитячому будинку ніяк, бо в дитячому будинку там до 7 років. В інтернаті ходили в Яблунівці, село Яблунівка Прилуцького району Чернігова. Чернігівської області. Це перший мій інтернат був після Прилуцького дитячого будинку. І ми туди ходили в церкву. Я пам'ятаю, ця церква. Більше того, у нас була одна вчителька, яка потім, ну, така була комуністка затята, така вже розказувала, що як погано на Пасху крашенки тут. А потім у церковному хорі співала у тій же Яблунівській церкві. Це взагалі найкращі свята, і тому я бажаю всім нашим людям, глядачам, оце світло Воскресіння Христового, це надзвичайне піднесення, надзвичайну радість. Надзвичайне світло в душі зберігати якомога довше, щоб це світло було не тільки там три дні цієї великої Великдня, а щоб кожен день. Тому що насправді це просто унікально ці свята. Ти заради цього живеш, ти чекаєш цього свята. Я пам'ятаю, ми чекали з сіми пасками, з сіми крашенками відзначити. Так довго чекаєш ті свята, Різдво, Великдень, а потім вони так швидко проходять, що вже он сьогодні 3 травня. Наче недавно той травень почався, а вже кожен день. Тому треба цінити кожен день. Олег Валерійович, ви кажете, той травень почався. Я нещодавно вітав вас з народженням сина, да. А вже за тиждень рік. За два тижні, малому вже рік, так. Да. І це його перший Великдень. Ми вперше взагалі виставили його фотографію, бо є така прикмета, що там до року не можна дитину обличчя показувати. І це фантастична дитина. Він кожен день, от я вам скажу, знаєте, мене питають, хтось там задає питання, як ви там без парламенту. Знаєте, я готовий 20 парламентів проміняти на те, щоб мати цю можливість щодня чути цей дитячий сміх, цей дитячий голос, возити його в колясці, носити його на руках, годувати. Тому що, коли моя донька, наша з Росітою донька, росла влада, да? На жаль, я зізнаюся, я мало їй приділяв часу. Тому що ти зранку з дому виїжджаєш, вечором то ефіри, то-то-то-сьо, вночі приїжджаєш. Дитина спить, вранці їдеш, вона спить. Дитині вже 18 років.
І так і минуло. І як ви зараз намагаєтесь компенсувати той втрачений час? Чи це можливо? Ні, час неможливо вернути. Ну, принаймні, увагу, то як можна, ну, можна додатково поїхати десь зі старшою, подарувати їй додаткове спілкування? Ні, у нас із донькою чудові стосунки. Я кажу не про те, що у нас там щось між нами не так. У нас все чудово. Я кажу про те, що я, на жаль, мало бачив, як вона росла. В основному вона росла з Росітою, а я був на роботі. Сьогодні в мене є унікальна можливість цю дитину, щоб вона росла, цей мій син, довгоочікуваний, щоб він ріс на моїх руках. І для мене це просто велике-велике щастя. Кажу, що я змінився, що я став інший, да, справді. Я трошки став інший завдяки цій чудовій дитині. Нагадаю нашим глядачам... Але при цьому я не став більш зубатіший, як політик. Так, нагадаю нашим глядачам, що ви можете долучитися до нашої розмови. Я дякую вам за привітання, які ви пишете. Я, вибачте, мене не буду озвучувати їх всі в ефірі, тому що їх вже багато і розумію, що з часом їх стане все більше. Я буду озвучувати ваше запитання і навіть інколи буду ваші прохання озвучувати, тому що перше повідомлення, яке прийшло, і воно було повторено і в Телеграмі, і в Вайбері, я не здивуюся, що зараз і на кол-центр ця людина зателефонує. Олег Валерійович пише нам, зараз тут без підпису, «Добрий день, Олег Валерійович, одного разу ви приїжджали до мого міста Лубни Полтавської області. Тоді я дуже хотів взяти у вас автограф, проте не зміг. Як можна мені взяти ваш автограф? Дуже дякую». Олег Валерійович, ми можемо залишити цій людині після ефіру? Ви розпишетесь? Так, хай тільки напише, як звати, я розпишусь. До речі, я в Лубнах був не один раз. Лубни – це козацька взагалі столиця. Це чудове місто, і воно приклад для всієї України, як треба боротися проти несправедливих цих газових тарифів. Там Лубний газ, якою цієї компанії володіють росіяни, і вони взагалі там, ну, космічні якісь тарифи встановлюють. І Лубний для мене це в цьому плані приклад, як люди повинні боротися і відстоювати свої інтереси. Про я газ. Обіцяю, що я не тільки дам автограф, так, а я ще й не один раз приїду в Лубний. Так, супер. Тоді, будь ласка, від вас повідомлення, як вас звати, щоб Олег Валерійович залишив вам на пам'ять. Ось я вже залишив. Так, так. Я пропоную переходити до першої нашої теми. Заговорили ви про газ. Будемо зараз говорити і про газ, і про нафтогаз, і в цілому про ситуацію. Тож, реформа під загрозою. Міжнародні партнери розкритикували звільнення Андрія Коболєва з посади глави «Нафтогазу». Про занепокоєння ситуацією заявили Європейський Союз, Європейський банк реконструкції та розвитку, Європейський інвестиційний банк та Світовий банк. За їх словами, Україна досягла прогресу в реформі корпоративного управління у державному секторі, спрямованої на забезпечення прозорості, підзвітності та незалежності. А звільнення Коболєва ставить під загрозу й подальші інвестиції в країну. Нагадаю, Коболєва відсторонили від посади минулого тижня. Члени наглядової ради вже заявили про дострокову відставку з 14 травня. Сам Коболєв пишається роботою та досягненнями «Нафтогазу». Давайте почуємо цитату. Озвучувати перелік здобутків «Нафтогазу» за цей час вважаю зайвим. Їх знають наші опоненти, знають наші союзники. Все, що ми зробили, вже увійшло до історії, і ці факти не знищити. У мене безперечно є претензії до вчорашніх рішень уряду. Не в частині мого звільнення, а в тому, що вони зараз ставлять хрест на реформі корпоративного управління. Андрій Коболєв, голова правління НАК «Нафтогаз». Новий керівник «Нафтогазу» Юрій Вітренко. Донедавна він був там виконавчим директором, а також тимчасово очолював Міненерго. Вітренко заявив, що його зарплата в «Нафтогазі» буде нижчою, ніж була у Коболєва, а своїм основним завданням назвав вивести «Нафтогаз» з фінансової кризи та зробити компанію прибутковою. Уряд надав з держбюджету «Нафтогазу» компенсацію у сумі більше, ніж 32 мільярди гривень. Тому уряд розраховував, що «Нафтогаз» буде прибутковим. На жаль, не дивлячись на ці очікування, закладені навіть формально в фінансовому плані, «Нафтогаз» показав збиток, підтверджений міжнародним фінансовим аудитом, у сумі понад 19 мільярдів гривень. І я розраховую на те, що вже цього року ми продемонструємо зовсім інші позитивні результати роботи компанії.
Так, про досягнення пана Юрія Вітренка ми будемо говорити, напевно, через деякий час, після того, як пройде там декілька місяців, з півроку, або ну можна буде говорити про певні перші результати вже на посаді. А ось про занепокоєння після звільнення Коболєва. Олег Валерійович, треба обговорити. Друже, мені що Вітренко, що Коболєв, обоє ребої. Вони разом працювали, той керівником, той заступником. Вони разом отримали по мільйону доларів зарплати в місяць. Вони разом цю компанію довели до банкрутства, тільки Вітренко вчасно звідти спригнув. Да? Подивіться декларацію Вітренка. Мільйон доларів у місяць зарплати. Державна компанія в Україні, найбідніша країна Європи, посадовець державної компанії, мільйон доларів в місяць. За чий рахунок? За рахунок людей, які платять космічні тарифи. Тому для мене головне завдання, розуміти, не прізвище цих керівників «Нафтогазу». Що зміниться для українців? От якщо Коболєва звільнили, поставили Вітренка, людям знизять тарифи, менше будуть платити комуналку, ну то слава Богу. Тільки я думаю, що нічого насправді для українців не зміниться. А тарифи навпаки будуть ще більші. Он подивіться, на Житомирщині затвердили тариф, оцей річний, 13 гривень за куб газу. Це без доставки. І в кожній області по-своєму встановлюють ті тарифи. Тому головне, коли вони, цей уряд, приймає ці рішення, да, щоб для українців було краще. Чи буде краще? У мене є великі сумніви. Але водночас, те, в який спосіб вони прийняли це рішення про звільнення Коболєва, ну це чисте шулерство. Он, ви ж правильно сказали, реакція міжнародних партнерів. Да? З одної сторони розказують, ледь не щодня звітують перед міжнародними партнерами про реформи, а з іншої сторони, як мілкі шулери, так дешево, принизливо роблять оці махінації, звільняють для того, щоб звільнити Коболєва, звільнили спочатку наглядову раду, тому що по закону наглядова рада має подавати подання про звільнення голови правління. То вони припинили повноваження наглядової ради, звільнили Коболєва, а потім відновили повноваження наглядової ради. Це настільки дрібно, настільки принизливо. І це робить уряд України, це робить фактично українська влада. Скажіть, будь ласка, як до цього, до України, будуть ставитися міжнародні партнери? От увесь світ на нас дивиться, да? Питання не в Коболєві і не в Вітренко. Питання в репутації. Якщо вони дивляться, що уряд України, великої європейської країни, ведуть себе як шулери. Заради чого? Он «Дзеркало тижня», авторитетне видання, пише, що для того, щоб забрати 50 мільярдів гривень із «Нафтогазу» на так зване «Велике будівництво». Для чого їм «Велике будівництво»? Щоб вкрасти звідти 30% откатів, набити собі в офшорах рахунки? Як можна з «Нафтогазу», яка минулого року збиткова компанія, зростання тарифів для людей, як можна забирати 50 мільярдів гривень на якісь ліві проєкти? Це те саме, коли з коронавірусного фонду забрали всі гроші на будівництво, а тепер беруть кредити сотні мільйонів євро, щоб закупити вакцину. Кредити під проценти. Де гроші ті, що були в коронавірусному фонді? Те саме з «Нафтогазом». Яке сьогодні ключове завдання «Нафтогазу»? Перше – це наведення порядку із заробітними платами. Не може бути такого, щоб збиткова компанія мільйони доларів платила в місяць своїм посадовцям зарплати. Друге ключове завдання – збільшення видобутку газу. Ми маємо величезні поклади газу. Чому ми маємо купувати його, імпортний газ, і платити мільярди доларів за імпортний газ, замість того, щоб видобувати свій газ, забезпечувати роботою своїх людей і платити податки? І третє – це інвестиції в енергомодернізацію, у заощадження, в енергозаощадження. Оті мільярди, які є на рахунках «Нафтогазу», повинні піти на ці програми, а не на корупційні програми, де чиновники збагачуються. Ну і головне, звісно, що ми втратили, це репутацію перед міжнародними партнерами. Я взагалі не уявляю, ну якому зараз великі свята, оці дні великодні, да? Тому ми повинні бути стримані, ми повинні бути дуже дипломатичні. І я глядачам хочу сказати, хто від мене чекає гострого слівця, не дочекаються. Не сьогодні, не в ці дні, великі світлі дні. Тому я дуже-дуже стримано і дипломатично. Я вважаю, що ми надзвичайно втратили у репутації перед міжнародними партнерами.
Ми ж з одної сторони кличемо, дайте нам допомогу протидії від Росії, дайте нам підтримку там, дайте нам підтримку там. Ну так треба по відношенню до партнерів порядно себе вести. Ну не можна бути мілкими шулерами, кидалами, просто несерйозними людьми. Розумієте, гроші – ніщо. Є такий вислів. Гроші – ніщо, репутація – все. От одним рішенням перекреслили все, що було, точніше, залишки того, що було. І потім далі будемо ходити, позичити в сірка очі і казати партнерам, підтримайте, допоможіть, давайте разом щось робити. Як люди будуть ставитися до нас, коли на державному рівні таке шульство? І головне, якби українці хоч щось виграли від цього, да? А то ні українцям користі ніякої, і на міжнародній арені втратили репутацію. Я вважаю, що це дурно пахнуще рішення з далекими наслідками. Коболєва, понятно, що треба було звільняти, але це повинно бути законно і правильно. І більше того, не звільнення заради звільнення, а реформування «Нафтогазу», щоб «Нафтогаз» припинив бути тією компанією, яка і сама в збитках, і з людей дере космічні тарифи, щоб собі виплачувати мільйонні зарплати. Уряд цього не робить. Натомість вони роблять речі, які дискредитують Україну перед міжнародними партнерами. Сьогодні, знаєте, легше всього з друга зробити ворога. У нас, на жаль, у світі не так багато друзів, щоб ними розкидатися. Нинішня влада сьогодні розкидається тими небагатьма друзями, які має Україна. І це надзвичайно шкодить національним інтересам України. Олег Валерійович, дуже багато запитань щодо ціни на газ. Глядачів хвилює ця тема подорожчання замість 7 до 10, а подекуди і більше, десь по 8. Що ви думаєте з цього приводу? Тому що для людей це дійсно болюча тема, особливо коли проходить опалювальний сезон, але якщо ціна буде прив'язана кожного місяця одна і немала, то люди, ну, хоча б влітку відпочивали від цієї сезонності, від цього високого тарифу, але зараз вони весь рік будуть отримувати високі платіжки за газ. Розумієте, фактично людей загнали в капкан. Спочатку розказували, якась там річна ціна, і всі думали, що це манна небесна річна ціна. А виявилося, що річна ціна на газ – це що ти в травні 13 гривень за куб газу платиш, що в грудні 13 гривень за куб газу. Тільки як ти можеш? Ну, в травні немає опалювального сезону, нічого немає. Більше того, крім вартості самого газу, ти ще й за доставку. Ти в травні не користуєшся газом. Ну, крім плити, угу. Да? А за доставку ти повинен платити по 500 гривень, там, по 700, по 1000 гривень кожен місяць. Ну, це на голову просто не налазить. Що це за політика така, коли людина повинна платити за те, чого вона не споживає? Більше того, а в селах, де люди побудували за свої гроші газопроводи, вони так само повинні платити. Українська приказка каже, моїм салом да по моїй шкурі. Угу. Як вирішити цю проблему? Я вже сказав. Політика на те, чого немає, на жаль, в Україні, і нинішня влада не пропонує. Збільшення видобутку власного газу, взагалі енергонезалежність. Не те, що вони робили останні два роки. Електроенергію знищують, купують російське, білоруське, газ, видобуток падає, вугільні підприємства знищують. Тобто повністю за минулі два роки Україна стала енергозалежною державою. І платять за це кожен з нас своїми платіжками. Тому збільшення видобутку власного газу, державні програми, фінансування з державного бюджету, програми енергомодернізації, енергозаощадження, програми теплих кредитів, реформування «Нафтогазу», демонополізація, конкуренція – це всі ті кроки, які дадуть можливість, щоб люди отримали реальні тарифи. І головне – це підвищення зарплати. Не субсидії, розказують людям, дамо субсидії. Дайте народу нормальні зарплати, пенсії. І не треба буде ніяких субсидій. Дякую, Олег Валерійович. Крокуємо далі. Наступна тема. Уряд передумав вводити обов'язкову виплату пенсій на банківські картки. Прем'єр Денис Шмигаль заявив, що таке рішення передчасне. За його словами, процес переходу на такі виплати має відбуватися поступово. Цитую, перехід на отримання пенсії з готівкової на карткову форму має відбуватись поступово та реалізовуватись як право людей, а не зобов'язання. Кінець цитати. Таку заяву Денис Шмигаль зробив за підсумками наради з питань тарифів на
на оплату послуг «Укрпошти». Нагадаю, раніше Кабмін ухвалив постанову, за якою з 1 вересня 2021 року пенсії та грошова допомога мала надходити на рахунки уповноважених банків. Виняток зробили лише для найстарших пенсіонерів, людей з інвалідністю першої групи та людей, які не здатні себе обслуговувати. Це рішення пояснювали бажанням покращити контроль за виплатами та зробити їх більш прозорими. Втім, за даними «Укрпошти», у віддалених селах подекуди бракує не лише банківських відділень, а й банкоматів. Крім цього, компанії довелося б звільнути близько 10 тисяч листонош, а сама «Укрпошта» отримала б суттєві збитки. Ми піднімали з вами, Олег Валерійович, цю важливу, я вважаю, тему, і навіть голова «Укрпошти» Ігор Смілянський дякував нам за те, що ми в ефірі, він великий пост написав з цього приводу у Фейсбуці. Бачите, почув нас, можна сказати так, прем'єр-міністр, і листоноші залишилися з роботою, і люди, які залишаються вдома і не мають можливості карткою розрахуватися у маленькому селищному магазині, теж, я думаю, подякують прем'єр-міністру і нам теж. Друже, не просто ми піднімали, а я хочу сказати, що канал «Україна» і «Україна-24» – це єдині канали, які взагалі озвучували цю тему, коли знущалися над пенсіонерами і хотіли привести їхні пенсії на банківські карточки. Канал «Україна» захистив кожного українського пенсіонера і кожного українського поштаря. І тому вони всі мають дякувати цьому чудовому каналу. Я відстежував інформпростір. Ні один канал не підняв це глобальне важливе питання для мільйонів людей. 13 мільйонів людей в Україні взагалі не мають доступу до банківських послуг. Я вже не говорю за жителя села. Це треба бути просто, ну, голови не мати, розуму не мати, щоб приймати рішення із 1 вересня всіх пенсіонерів перевести на банківські карточки. Як та людина із забитого села, де автобус не ходить, коли засипано снігом дорога, де банкомату немає, де нічого взагалі, ніякої банківської інфраструктури, як та людина може поїхати за свої пенсії до району? У нас 100 метрів по вулиці не пройде. Не те, що до району, треба їздити, один раз поїхати, рахунок відкрити, другий раз поїхати, пенсію з банкомату отримати, третій раз поїхати, комуналку заплатити. А сьогодні цю пенсію приносить поштар, пенсію приніс, рахунки за комуналку забрав, заплатив, новини розказав, крупу якусь приніс, хліба приніс. Тобто почтальон – це луч світа в темному царстві. Да. Для багатьох ліки. Людей, які одинокі, які бездітні, які лежачі, неходячі і так далі, і так далі. І всі ці урядові рішення могли призвести до масових скорочень майже 14 тисяч почтальйонів по Україні, до величезних збитків, а головне – до катастрофи з виплатою пенсій. Тому, коли ви кажете подякувати прем'єр-міністру, немає їм за що дякувати. За що їм дякувати? За те, що вони дурні рішення приймають. Це треба подякувати пресі каналу «Україна», що заставили уряд почути цю проблему і змінити своє рішення. Тому що, дивіться, минулого року закрилось понад 800 банківських відділень по Україні. Як можна людей переводити на банківські картки? У нас на тисячу людей 4 банкомати. Уявляєте собі очередь у районі, люди получають пенсію, і всі повинні з сіл ломануться в район за своїми пенсіями. Які роздолі для грабіжників і шахраїв. Щоб грабанути той банкомат, знають, коли привезли пенсію, загрузили гроші, розбили банкомат вночі в районі, хто його там охороняє? До кожного банкомату ж поліцію не приставиш. Тобто це було дурне рішення, яке показує, що ті, хто при владі, вони не здатні аналізувати. Але, слава Богу, що в ці великодні дні трапилося таке чудо, що їм трохи додавалося розуму. Вони визнали свою помилку, і що людей не будуть нервувати. Хто хоче, хай переведе на карточки. А хто не має можливості їздити до банкомату, хай почтальон принесе цю пенсію. І це буде правильно. Звісно, я за те, щоб в кожному селі був комп'ютер, в кожному селі була диджиталізація, інтернетизація. Але спочатку інфраструктуру треба зробити. У школах комп'ютерів немає, в сільських школах. Я пам'ятаю, до корони, коли їздив, куди не приїдеш, перше, що просять, дайте інтернет у школу.
школу, дайте комп'ютер, подаруйте, ще щось і так далі. Про що говорити? Накрити треба всю країну зв'язком. У центрі, на Печерського, на парковій дорозі їду, до дружини не можу дозвонитися, спитати, Саня поїв чи не поїв. Тому що як у негра в одному місці. Будь ласка, ну, зараз нас. Да, так я вже говорю. Зараз не... Тому уявляйте, чи мої рідні Лизівці на Луганщині, де я корів пас. Теж проблеми з інтернетом. І так, або в Кнутах на Чернігівщині, там за Десною. Який там інтернет? Як та людина, коли там Десна розіллється і все, і людина ніяк добратися не може? Як вона за пенсією добереться? Тому треба приймати всі ці рішення. От я звертаюся до цих мечтателів, які сидять там, все-таки опуститься на землю і бути ближче до людей. Розумієте, чим живе реальна людина в селі, у місті, в райцентрі, чим живуть реально українці. І тоді ці рішення будуть правильні, коли ти будеш їх пропускати через серце і просто поїдь у село, да, перед тим, от як Мінсоцполітики, Лазебна, вони пробивали це рішення, щоб цих пенсіонерів примусово на банківські карточки. От перед тим, як приймати це рішення, виїдь із свого чиновницького кабінету затишно, від'їдь 100 кілометрів від Києва в любе село, заїдь до людей і попитай, люди добрі. Оце в нас є така думка. Що ви скажете? Послухати людей, приймати рішення, то, що люди скажуть. І це буде правильно. Да, або подивитися наш ефір, де люди мають можливість висловити свою думку. Не переживайте, наші ефіри всі дивляться. Я знаю. І не переживаю з цього приводу. Вам ще раз просто нагадаю, що так, вас почують в високих владних кабінетах, якщо ви озвучите свої думки через нашу програму. Тому кол-центр працює, телефонуйте або пишіть, якщо вам зручніше, Viber, Telegram до ваших послуг. Наступна тема. Верховний суд скасував протокол про обрання Василя Вірастюка народним депутатом. Про це повідомили у прес-службі. Наприкінці березня на Івано-Франківщині відбулися до вибору у Верховну Раду. ЦВК встановила перемогу кандидата від «Слуги народу» Василя Вірастюка. Він з мінімальним відривом переміг свого основного опонента Олександра Шевченка. Верховний суд встановив, що дії ЦВК про встановлення результату були протиправними. Велика палата також скасувала протокол, яким було затверджене обрання Вірастюка депутатом. Таким чином суд частково задовільнив позов Шевченка. В «Слузі народу» заявили про необхідність перевірити всі заяви про порушення на довиборах та не проти за потреби провести перерахунок голосів. Нагадаю, навколо 87-го округу було чимало скандалів. Кандидати звинувачували один одного у фальсифікаціях та тиску на виборчі комісії. Водночас керівництво окружної виборчої комісії змінювали кілька разів, а роботу блокували. Спостерігачі повідомляли про зникнення близько 500 бюлетенів. Ситуація, Олег Валерійович, складна, тому що про перерахунок піде мова зараз. Ну, а що перераховувати? Протоколи з мокрими печатками? Чи вони всі на місці? Тому що були різні заяви, що і протоколи нібито не всі. Проводити перевибори? У нас не передбачено такої форми встановлення результату. Що робити? Що робити? Не треба було фальсифікувати вибори. Адже рішення Верховного суду встановлює один очевидний факт, що вибори на Прикарпатті в цьому окрузі сфальсифіковані. Тобто це вирок для влади. Хто фальсифікував вибори? Не я, не ви, не опозиційні кандидати. Вибори фальсифікує влада. Використовуючи адмінресурс, силові структури, ви он бачили, нагнали туди, Бог знає, скільки силовиків. Половина фракції «Слуги народу» туди поїхали. Хто їх туди посилав, цих космонавтів? Влада з найвищих кабінетів, йшли команди на фальсифікацію виборів. І рішення Верховного суду це підтвердило. І це показує, що куди вертають Україну, куди нас повертають, коли фальсифікують вибори. При Януковичу такого безпреділа не було. Тобто нинішня влада повертає Україну назад до найгіршого, що може бути. Тому що коли фальсифікують вибори, забирають у людей взагалі право піти і проголосувати. От вони нам розказують про деолігархізацію, да? Здавалось би, популярна тема. Хто буде проводити цю деолігархізацію? Корумповані чиновники, які фальсифікують вибори?
І про яку деолігархізацію вони будуть проводити? Вони хочуть самі стати олігархами. Тому коли ми говоримо про деолігархізацію, то реальна деолігархізація взагалі повинна починатися із чесних виборів, щоб їх не фальсифікували. Рівні, чесні правила, конкуренція на виборах, щоб молодь, щоб чесні, порядні, талановиті люди могли прийти до влади. Хто сьогодні може прийти до влади? Як можна виграти молодій якійсь людині талановитій, якщо навіть я не зміг виграти у своєму окрузі? Як я можу виграти? Мені, звісно, не дуже скромно про це говорити, але тим не менше. Да? Як я можу виграти в своєму окрузі проти фальсифікації, проти адмінресурсу? Коли я йду до людей із словом, а вони йдуть із мільйонами. Потім ці мільйони приходять у парламент і крадуть. Звісно, навіть я програю проти фальсифікації. Я не можу виграти проти фальсифікації, тому що я не фальсифікую. І фактично в моєму окрузі восени минулого року були такі самі фальсифікації, як сьогодні в окрузі на Прикарпатті. І Верховний суд це підтвердив. Тому реальна деолігархізація – це чесні вибори. Щоб до парламенту приходили чесні політики. Щоб людина, яка з мозгами, з ідеями для України, з талантом, щоб молодь могла себе реалізувати. А якщо в них сьогодні немає грошей, немає адмінресурсу, немає влади. Як вони можуть прийти? До якої влади вони можуть прийти? Коли нинішня влада в гірших, ще гірше, ніж Янукович, фальсифікує ці вибори. І тому я вважаю, що рішення Верховного суду – це до майбутньої кримінальної справи проти тих, хто фальсифікував ці вибори. І понятно, що якщо там неможливо встановити результату, мають відбутися перевибори. Щоб вони відбувалися в країні чесно, і в цьому окрузі, і загалом в масштабах країни. Щоб кожен мав вільний і рівний доступ до телевізора, до реклами, до агітації. Тому що виходить так, у кого мільйони крадені, ті мають преференції, ті рекламу не вилазять рожі із телевізора. А в кого немає мільйонів, ні рекламу не покажуть, ні себе не покажуть, нічого. От розказую. Mm-hmm. Я задав вам за цю деолігархізацію. Олег Валерійович, ви затронули дуже важливу тему, тому що тут, мені здається, треба розділити, щоб деолігархізація не перетворилася на знімання вершків просто з великого бізнесу, а не реальна деолігархізація, коли влада помножена на бізнес і є олігархізацією як такою, тому що люди, які приходять до влади з худеньким портфеликом, не можуть виходити з набитими мішками доларів за спиною. Правильно? Звичайно. Олігархи – це продукт корумпованих чиновників. Коли хто такий олігарх? Раніше був такий же бідний, нещасний і так далі. Потім відкриває ногами двері до президентського кабінету. Разом із президентом займається корупцією, і всі довольні. У президента рахунки в офшорах, олігарх новий появляється. От як було в Україні. Чи хто в Україні проти деолігархізації? Я думаю, що всі обома руками за. Щоб були рівні, чесні правила, щоб бізнес не ліз у політику. Але важливо, щоб і політики не лізли в бізнес. А то приходять у штанцях, правильно ви кажете, в президентський кабінет, а виходять з мільярдами рахунках на офшорах. Тому всі, хто прийшов у штанцях і повинні піти. І з президентського, з прем'єрського, з депутатського кабінету і так далі. З доларом прийшов, з доларом іди назад. Якщо назад ідеш з 10 доларами в тюрму, пожиттєво. Більше того, встановити, поміняти закон, щоб всі, хто були при владі, заборонити розраховуватися готівкою, щоб розраховувалися тільки карточкою, щоб бачили рух коштів по рахунку і щоб не відкопували в себе під яблунями крадені гроші, да? І потім налічкою розплачувалися, щоб всі знали, як вони тратять гроші. Оце реальна деолігархізація. Реальна деолігархізація – це чесні правила виборчої кампанії. Не просто підрахунок голосів у день виборів, а виборча кампанія. Щоб кожен мав рівні, чесні правила і щоб була конкуренція. Щоб були прозорі вибори, виборчий процес, щоб кожен мав рівний доступ до телевізора і щоб був справедливий підрахунок голосів. Тоді це можливість кожному в цій країні, хто має ідеї для країни, хто має програму, кожного є шанс себе реалізувати. А сьогодні, коли в тебе немає мішка грошей, ти не можеш йти на вибори, бо ти їх програєш. І вибори на Прикарпатті це показують, коли там виграє адмінресурс і фальсифікації. І Верховний суд все встановлює.
реальна деолігархізація – це відповідальність для тих, хто сьогодні займається корупцією і краде гроші в українців. Он, дивіться, цей віце-спікер Стефанчук розказує, що пишуть там якийсь закон, де по 7 ознаках будуть встановлювати, хто олігарх в Україні, чи хто не олігарх. У мене питання до Стефанчука. А в отих 7 пунктах є там один пункт, щоб він відповідав, коли 100 тисяч доларів кожен місяць отримує зарплату готівкою, йому приносять у чемодані 100 тисяч доларів. Або Гетьманцев, голові парламентського комітету податкового, який збирається піднімати податки, тому що вони займаються корупцією, дозаймались корупцією стільки, що вже грошей в бюджеті немає. І вирішили піднімати податки. Так от Гетьманцев кожен місяць отримує кешом 50 тисяч доларів. Так от для них є відповідальність, вони олігархи чи не олігархи, коли вони по 100 тисяч доларів кожен місяць отримують готівкою. Уже загадане мною «Дзеркало тижня», він сьогодні опублікувало. Кожен місяць фракція «Слуга народу» отримує 6 мільйонів доларів готівкою. 250 депутатів чи скільки їх там отримують ці гроші. Помножте, 12 місяців – це 72 мільйони доларів готівкою отримують на одну президентську фракцію, на зарплату. Скажіть, скільки мільярдів треба красти, щоб майже 100 мільйонів доларів у рік готівкою, от вони 2 роки працюють, 200 мільйонів доларів за 2 роки вони отримали готівкою на зарплату. За що вони будуть працювати? Для українців? Ні. Вони працюють тільки на власний конверт. Щоб їм принесли не 30 тисяч доларів, а 100 тисяч доларів вони хочуть, щоб їм принесли. І це тільки на зарплату. Я не говорю про різні корупційні схеми, наприклад, як «Центренерго», яка була прибуткова компанія, а при цій владі 2 роки її граблять, і вона повністю в збитках. І маса інших державних компаній. Так от, коли вони говорять за деолігархізацію, скажіть мені, 100 мільйонів доларів у рік получать кешу чорного, це олігархи чи не олігархи? Я думаю, що це не просто олігархи, а це корумповані олігархи, які повинні сидіти в тюрмі. І коли вони розказуватимуть, що це не так, я їм зараз скажу, і Стефанчуку, і Гетьманцеву, на поліграф. Хай йдуть на поліграф. Беріть найкращі американські поліграфи, які завгодно, європейські, там коли в ЦРУ, в МІ, ШЕС і так далі приймають агентів, там проходять вони поліграф. Хай Стефанчук піде на поліграф і скаже, покладе руку на Біблію, на поліграфі, скаже, що він не получає 100 тисяч доларів налічкою, кожен місяць у чемодані йому приносять ці гроші. Що Гетьманцев не получає 50 тисяч доларів кожен місяць налічкою за те, що роблять в парламенті той безпреділ, який роблять. На поліграф хай всі пройдуть. І я готовий тоді подивитися на ці результати. Тобто, коли вони нам розказують про деолігархізацію, хай почнуть із себе, хай перестануть брати взятки, хай перестануть грабить країну, хай перестануть брати откати, хай перестануть грабувати українців, і тоді ми повіримо в їхні ці розмови. Кожен з нас хоче жити в багатій, достойній, успішній країні. Але цей успіх буде тоді, коли вони, ті, хто при владі, не братимуть взятки, і не займатимуться тим безпреділом і корупцією, якою вони сьогодні займаються. А те, що вони зараз пропонують, да? Уявіть собі, людина бере 100 мільйонів доларів, кожен рік беруть взяток. Як вони можуть деолігархізацію запропонувати Україні? Вони хочуть самі стати олігархами. Так от я хочу, щоб в Україні не було олігархів, і я хочу, щоб була нова країна. А вони хочуть нових олігархів і нову корупцію. Оце різниця між мною і ними. Олег Валерійович, то ситуація яка? Казна пуста? І варіантів 2, я так розумію, вони бачать, що можна пойти простим шляхом, взяти, потрусити великий бізнес, який платить податки, який створює робочі місця, і от покошмарить бізнес. А можна піти складним шляхом, закрити діри, як там на митниці і будь-де ще. Саакашвілі розповідав, да, у Савіка про 37 мільярдів доларів, які недоотримує бюджет України щорічно. Щорічно 37 мільярдів доларів. І ось мені здається, що зараз під виглядом ось цього красивого слова деолігархізація, тому що ви правильно кажете, красивого, але складно вимовляємого, да? Деолігархізація. Всі ж підтримують слово красиве, ідея чудова, але
просто під цим прапором зараз можна наробити, можна навіть без суду і слідства, через рішення РНБО, тому що вже механізм цей запущений, можна ось таким чином нібито поповнити казну. Але мені здається, можна більше нашкодити організму державному, тому що ось ці підприємства, які сплачують податки, які утворюють робочі місця, вони від цього здоровішими не стануть. До речі, Олег Валерійович, в середу ток-шоу номер один ми будемо обговорювати це важливе питання. І Михайло Саакашвілі, якого я згадав, і про 37 мільярдів, я думаю, він розкаже нам в середу, тому що він буде гостем першої частини ток-шоу номер один. Користуючись прямим ефіром, Олег Валерійович, вас хочу запросити на середу о 21-й годині долучитися до обговорення надважливої теми. Дякую, якщо Сашко відпусти, тоді прийду. Друже, ви кажете, вони хочуть потрусити великий бізнес. Ні, вони трусять не тільки великий бізнес, вони трусять увесь бізнес. А коли закривають оці маленькі ФОПи і великі працюють супермаркети, залишають людей без роботи, вони знищують фактично українську, нинішня влада знищує українську економіку. Тому що, ну, хорошо, підняли податки, як кажуть, потрусили, на 3 місяці закрили дірки в бюджеті. Що далі? Який інвестор сюди прийде? Хто принесе гроші? Їхня політика спрямована проти кожного українця, проти кожної української сім'ї. Тому що, коли закриється через підвищення податків, будуть вимушені закриватися підприємства або знижуватимуть зарплату, втрачатимуть від цього люди. Вони залишаться без роботи, без зарплати і з пустим холодильником. І політика влади на підвищення податків – це фактично політика бідності, безробіття, політика безнадьоги і політика повної залежності. Тому що вони не здатні нічого створювати, а тільки знищувати. І тому вони замість того, щоб піднімати податки і знищувати робочі місця українців, вони повинні зробити те, що зобов'язані робити, те, що обіцяли, коли йшли на вибори. Перше, бути чесними. Друге, закрити дірки в бюджеті, на митниці, в податковій. Там маса схем. Але вони цього не роблять. Тому що їхнє ключове завдання – це набити власні кишені. І наша тут мета розходиться з ними. Українці хочуть жити в рідній країні, яка буде достойна, успішна, економічно розвинута, і де кожна людина матиме роботу. А їхнє завдання – набити власні кишені і добробут кожної їхньої сім'ї, а не кожної української сім'ї. І тому, оскільки в нас тут цілі не сходяться, я думаю, що ми повинні приймати радикальні рішення для того, щоб влада працювала на мету достойна країна, а не власні кишені і власні рахунки. Дякую, Олег Валерійович. Будемо крокувати далі. Перед тим, як я оголошу наступну тему, ще раз хочу нагадати, що його святість Філарет о 22-й годині за цим столом. Не пропустіть. Повірте, будемо говорити не тільки про Великдень, а про ставлення до вакцини, коронавірусу, до вакцинації в цілому в країні і до пандемії в світі, до війни на Сході, можливої ескалації. Про всі надболючі теми ми будемо говорити. О 22.30 до нас долучиться не скайпом, не відеозв'язком, а в цій студії за цим столом Андрій Ларіонов. Він теж в Києві сьогодні і погодився прийти на відверту розмову до нашої програми. Тож дочекайтеся, обіцяю і надалі інтерактивно, цікаво, важливо. Наступна тема. Європа та США мали б ввести проти Росії нові санкції за паспортизацію Донбасу. Про це в інтерв'ю Радіо Свобода заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулєба. За його словами, видача Росією паспортів на території так званих ЛДНР розпочалася давно. Однак недостатньо жорстко відреагували на цей процес. Через несерйозний підхід загальмувати російську паспортизацію не вдалося. У підсумку Росія використовує аргумент про намір захищати на Сході Україну. Своїх громадян. Почуємо. Жорсткий санкційний тиск у відповідь на такі дії, на такі дії Росії, він би суттєво пригальмував. Скільки цього тиску не було, були лише слова, то Росія пішла, якби поставила там конвейер по роздачі паспортів. А тепер ми чуємо заяви Козака, як під час от загострення останнього, що ми будемо змушені захищати Донбас, тому що там живуть російські громадяни.
За інформацією повноваженого з прав людини Людмили Денісової, російські паспорти на Донбасі отримали вже понад 500 000 українців. Переважно це молоді люди, за її словами, електронна черга на отримання російського громадянства на окупованій території розписана до 2024 року. Олег Валерійович, це дійсно важлива проблема, оскільки за російським паспортом може прийти російський танк нібито на захист російських громадян, як про це каже Путін. Нічого нового Росія не робить. Вони те саме робили в Абхазії і Осетії. Вони роздали жителям цих грузинських територій російські паспорти, а потім пішли на танках їх захищати від начебто грузинської агресії. Хоча це грузинські території, це грузинська держава. І тоді, в 2008 році, світ це проковтнув. Більше того, Саакашвілі ледь не агресором робили проти мирних Сухумі і тих територій. А в реальності це була російська агресія. Тому те, що сьогодні Кремль робить на Донбасі, роздаючи паспорти нашим громадянам, це продовження тієї ж політики. Спочатку роздали паспорти, потім ведуть туди війська на нашу територію. Уже відкрито ведуть війська під приводом захисту граждан Російської Федерації. Путін вже в своєму посланні сказав, що Росія закінчується там, де закінчується російська мова. І тому світ повинен на це реагувати. Я згоден, що абсолютно неадекватна була реакція на цю політику фактично окупації, відверта окупація українського Донбасу через російські паспорти російської зброї. Тому треба посилювати санкційний тиск. Розумієте, сьогодні очевидно для всього світу, що Москва і Путін не хочуть миру на Донбасі. Вони тримають Донбас фактично в заручниках, щоб через Донбас тримати в заручниках всю Україну. І йти з ними на домовленості. От президент Зеленський хоче зустрітися з Путіним, про щось домовлятися. Понятно, що будь-які зустрічі, які дадуть можливість врятувати життя людей, вони потрібні. Але з Путіним ні про що не можна домовитися, тому що у Путіна немає мети домовитися. Путін хоче домовитися виключно за рахунок знищення України. І ні один український президент, ні Зеленський, ні будь-хто інший не може піти на поступки Путіну, тому що це буде втрата України. Тому фактично через деструктивну, агресивну політику Москви цей конфлікт на Донбасі перетворюється на заморожений конфлікт. Як в цій ситуації діяти? Да? Є кілька варіантів. Перше – піти на поступки Путіну і фактично втратити Україну. І я впевнений, що ніхто в Україні не дозволив українській владі цього зробити. Другий варіант – це робити все, щоб Україна була сильна. Фактично, як Радянський Союз колись поділив Західну і Східну Німеччину. Ось сьогодні в нас та ж ситуація. Сьогодні Донбас – це наша Східна Німеччина, окуповані російською армією, російськими найманцями. Значить, ця Україна повинна робити що? Ставати сильними, проводити реформи, ставати сильними, будувати армію, пережити Путіна, а я впевнений, що ми переживемо його. Наша країна переживе його. І стати настільки сильними, щоб вернути Донбас. Через той час, коли, як через 40 років впала Берлінська стіна, от я впевнений, що прийде той час, коли впаде ця стіна між нашою країною і частиною відірваною від нас, тимчасово окупований Донбас. Коли впаде ця стіна, і ми вернемо і Донбас, і Крим. Але сьогодні йти на поступки Путіну, щоб втратити країну, виключено. Ми не повинні цього в жодному випадку допустити. Дякую. Ще одна важлива тема, яку я хочу встигнути в цій годині поговорити, це 22 мільярди гривень недоотримає державний бюджет цього року через незаконне виробництво та продаж нафтопродуктів. Таку цифру озвучили в консалтинговій групі А95. За оцінками експертів, щороку в Україні через мережі АЗС продається близько 450 тисяч тонн фальсифікованого бензину неналежно якості і без сплати податків. Як вирішити цю проблему, ми запитаємо у Артема Куюна, аналітика консалтингової групи А95. Він з нами на прямому зв'язку. Артеме, вітаю вас, добрий вечір. Добрий вечір. Артеме, 22 мільярди гривень на рік – це досить велика сума, аби її не помічати. До того ж, проблема підробленого бензину виникла точно не вчора. Чому уряд не може, на вашу думку, справитися з нелегальним ринком нафтопродуктів?
На мою думку, уряд, в принципі, має там вірне розуміння і робить вірні кроки на шляху вирішення цієї проблеми, але на рівні кінцевих виконавців є певні проблеми, да, певна, як би це мовити, сліпота така вибіркова. І тому сьогодні ми маємо таку діру, маємо таку воронку, яка тіньову, яка в себе поглинає нові обсяги нафтопродуктів, як ПДВ, так і акцизів, тобто різних податків. Артеме, останні кілька тижнів податкова служба ледь не щодня звітує про зупинку то однієї АЗС, то іншої АЗС. Чи помітний результат від таких ось точкових дій? І чи можна в такий спосіб вирішити проблему та повернути в бюджет 22 мільярди, я ще раз акцентую на цій цифрі, 22 мільярди гривень? Там дрібні порушники і не більше. Да? Тобто там проблема насправді вже на багато вищому рівні. Артеме, дякую вам за інформацію. Артем Куїлин був з нами на зв'язку, аналітик консалтингової групи А95. Олег Ляшко в нашій студії, Олег Валерійович. Ще раз, 22 мільярди гривень. Я просто хочу, щоб глядачі ставилися не до цієї, ну, до цієї цифри, суми, не як щось незрозуміле, неймовірне, як якесь сяйво, чи якісь ельфи, чи гноми. Це реально, це наші з вами гроші. Це наші з вами зарплати і пенсії, які і субсидії, і всі, просто ви, щоб ви розуміли, що ці гроші не просто циферка в блокнотику чиємусь. Це наші з вами гроші, Олег Валерійович. І ці гроші могли піти на підвищення зарплат, пенсій, на медичне обслуговування, на школи, на дитячі садки, на всі ті проекти, які вкрай потрібні. Ви питаєте, чому це відбувається в країні? А чому контрабанда відбувається? А чому ліс вивозять ешелонами, порушуючи наш закон, який радикальна партія прийняла про заборону вивезення необробленого лісу? Тому що всю цю контрабанду, всю цю корупцію, всі ці фальшиві нафтопродукти, які продають лівим ліваком, все це кришує влада. І тому, коли вони нам розказують, що треба піднімати податки, бо немає коштів у бюджеті, треба не податки піднімати, а треба просто закрити всі ці корупційні дірки і не набивати власні кишені. Це найбагатша наша країна, найбагатша країна. Вона просто розграбована. І той, хто її грабує, повинен за це відповідати. І все. А податки, навпаки, треба знижувати, щоб підтягувати інвесторів, щоб створювати робочі місця в Україні і щоб відновлювати економіку. Отакою має бути політика. Ми сьогодні не бачимо від влади взагалі економічної політики. Передбачуваності, прогнозованості, стабільності. Це всі ті фактори, які якраз і сприяють економічному зростанню. Сьогодні маса людей у світі, маса грошей. Вони шукають, куди їх інвестувати. От Україна повинна бути, стати інвестиційним раєм. Не інвестиційні няні з дубинками ходять, шукають, у кого забрати, вибити гроші. А інвестиційна гавань, рай, щоб сюди несли гроші, інвестували, вкладали, щоб був чесний суд, справедлива податкова система і не корумпована влада. І правильно ви кажете, щоб оті мільярди, які сьогодні йдуть у кишені чиновників, щоб вони йшли до бюджету. От місяць пройшов, як РНБО, ми пам'ятаємо, відзвітували на всю країну, що подолали контрабанду. Оприлюднили список контрабандистів. Забрали в них паспорти, перекрили контрабандні схеми, арештували їхнє майно, рахунки і все остальне. І відзвітували, що контрабанди на 300 мільярдів гривень перекрили дірки в бюджеті. Володимир Семенович Висоцький, незабвенний, співав «Где деньги, Зин?». У мене питання до прем'єр-міністра, до урядової парламентської фракції «Слуги народу». Де позачергове засідання парламенту і зміни до бюджету? Ви подолали контрабанду. 300 мільярдів гривень, які йшли в кишені контрабандистів, по ідеї тепер повинні йти до державного бюджету на вирішення соціальних проблем. Якщо у вас є 300 мільярдів, чого ви досі не поміняли бюджет, не підняли обіцяні зарплати медикам,
військовим, підвищення пенсії, відклали підвищення пенсії, індексація мала бути з 1 липня, відклали на 1 грудня. Якщо ви подолали контрабанду, так верніть пенсіонерам те, що їм заслужено. Грошей немає. Так, а де 300 мільярдів? Контрабандистів наче подолали, а грошей як не було, так і немає. Це означає тільки одне, що замість одних контрабандистів на потоки сіли інші контрабандисти. А гроші, які йшли в кишені, так і йдуть. Замість того, щоб іти в кишені українців через бюджет, через справедливий розподіл. Тому вирішувати всі ці проблеми треба по справедливості, щоб люди це получали. Усі українці, щоб мали зиск і чесно, справедливу розподілу тих коштів, які є в Україні. А сьогодні є одиниці, ті, хто при владі. Вони в конвертах отримують сотні тисяч доларів, а українцям кидають подачку 3 гривні і розказується підвищення пенсії. Запитання від наших телеглядачів. Так, на запитання від Ернеста з Києва, 41 рік, ви вже відповіли. Чи помітили ви позитивні зрушення у боротьбі з корупцією на митниці? Угу. Наступне запитання. Пане Олеже, чому ви так нервуєте на Банковій? Вже давно не вирішують жодне питання в цій країні. Олексій, Вінниця, 67 років. Олексій, нам натякаєте на зовнішнє якесь управління? Олексій, перше, я не нервую. Я абсолютно спокійний. Друге, я завжди говорю правду. До речі, я з вами не згоден, що на Банковій немає управління. Якраз сьогодні все управління зосереджено на Банковій, всупереч Конституції. Тому що по Конституції Україна – парламентсько-президентська республіка. Сьогодні саме на Банковій зосереджені всі речаги влади. І фактично уряд і парламент це перетворилися у виконавці волі Банкової. Тому вся відповідальність за стан справ в країні якраз лежить на офісі президента, на Банковій. І не треба кивати на зовнішнє управління. Немає ніякого зовнішнього управління. Є управління корупціонерів і деградантів, які дбають виключно про власні кишені і про власний добробут. А не про добробут вашої сім'ї і не про добробут кожної української сім'ї. І при цьому прикривається, що це якесь зовнішнє управління. Яке їм зовнішнє управління завадило зняти Коболєва з посади голови «Нафтогазу»? Увесь світ проти, а вони взяли і зняли. Чи багато інших прикладів. Тому нехай не кивають на зовнішнє управління, коли граблять людей і набивають власні кишені. Хай несуть відповідальність за це. І це буде чесно. Ще одне запитання від глядачів з кол-центру. Валентина, 64 роки, Харківщина. Якщо ви кажете, що нашу країну грабують, може треба американський спецназ до них в гості запросити? Ні, пані Валентина, не треба американського спецназу. Просто на вибори, коли ходите, ваша галочка, ото і є той спецназ. Кого ви обираєте? Не спецназ же американський вам обирає, за ручку у вас руку в кабінці водить же. Не спецназ? Слава Богу, не під дулами автоматів. Одні за 500 гривень голосують, їм дали. Потім питають, чому ми так живемо. Ви ж за 500 гривень продали голос, а той, хто вам дав 500 гривень, потім 5 тисяч доларів заробить на вас. Тому все починається з чесних виборів. Повинні бути чесні, прозорі, демократичні і справедливі вибори. От коли ці вибори будуть чесними, от тоді буде чесна влада, чесна економічна політика, чесна міжнародна політика і чесна Україна. Коли вибори не чесні, коли вибори несправедливі, потім не питайте, звідки беруться олігархи, звідки береться корупція, звідки береться контрабанда. З виборів, з нечесних, з несправедливих, із продажних, із корумпованих виборів. Тому якщо ми хочемо, щоб в Україні не було олігархів, щоб не було корупції, щоб не було 100 мільйонів доларів чорного кеша на зарплати депутатів від «Слуги народу» в парламенті, корінь цього – це чесні, справедливі, прозорі вибори. Ото і є реальна боротьба з корупцією, реальна боротьба за демократію, за робочі місця українців і за добробут кожної української сім'ї. Тамара нам телефонує і ділиться з важливою проблемою. У Чернігівській області побудували нову школу, а тепер закривають. Будинок культури теж закрили, ліквідують повністю село. Як це пояснити? Тамара, де на нашій Чернігівщині закривають? Дайте конкретну адресу. У нас потужна команда на Чернігівщині. Ми зробимо все, щоб відстояти цю чудову новозбудовану школу. І політика Радикальної партії – це не закривати, а відкривати школи.
економити на дармоїдах, на чиновниках, але не на вчителях, не на лікарях і не на захисті України. Володимир, 67 років, золотоноша. Очікується візит держсекретаря США в Україну. Що ви знаєте про його українське коріння і які кроки робить наша країна, щоб нагадати Блінкену про його малу батьківщину? Пане Володимиру, багато вихідців з України, мільйони, на жаль, в еміграції поїхали. Перша, друга, третя хвиля еміграції. І маса талановитих людей, відомих для всього світу, вони вихідці з України. І це супер, що державний секретар Сполучених Штатів, його предки із України. Це означає, що він духовно пов'язаний з Україною. Але які б його вихідці не були з України, за нас він нашу роботу не зробить. І тому ми, українці, повинні зробити все, щоб Україна була сильна, щоб Україна розвивалася. І, безумовно, використати підтримку міжнародних партнерів для розвитку України, для її процвітання. І зробити, щоб цей міжнародний фронт був сильний для протидії російській агресії. А про вихідців з України і в Сполучених Штатах, і в Канаді я багато чого знаю. Це не одну програму ми можемо цьому присвятити. Згадайте Енді Ворхол. Його мама, це відомий, один з найвідоміших, найдорожчих художників. Його мама соромилась, коли до нього приходили гості, бо вона не знала англійської мови. І вона десь ховалася, у нього був там величезний особняк, вона десь ховалася. І все життя розмовляла українською мовою. І весь світ знає Енді Ворхола, а насправді це Андрій Ворхола, родом із Закарпаття, з нашого Закарпаття. Олег Валерійович, дякую вам за ефір на годиннику 22. Це означає, що за декілька хвилин його свят.